Це латунь, і вона, коли він був новенький, він блистів як золотий. Колекцію казанків часів Древнього Риму зберігають у фондах Державного історико-культурного заповіднику Межибіж. Колекція є унікальною, каже науковий співробітник заповіднику Олександр Надверняк. Унікальними, тому що вони, в принципі, не повинні бути на наших територіях, тобто територіях, які зараховували до територій проживання варварських племен. Це група римського бронзового посуду типу хемор, які входять в склад трупоспалень. Казанки, каже науковець, виготовлені ремісницьким способом. В основному до складу трупоспалень входять речі зумисне деформовані, але цей, на диво, гарно зберігся. Нам пощастило, скільки збереглися форми його. Всередині можна побачити навіть залишки тканини тогочасної. Питання, для чого у Римській імперії використовували казанки, є відкритим, говорить Олександр Надверняк. Одна категорія дослідників говорить, що це були як будь-який казанок для приготування їжі. На сьогоднішній день у нас є інша трошки думка, оскільки до комплекту набору входили тази, миски, черпаки і цідилки. Тобто це були речі, які використовувалися при виготовленні напоїв. І, на нашу думку, це вино. Це та миска, це Старосинявський район. Вино використовували не для щоденного вживання, говорить науковець. І саме це вино виготовлялося не стільки для того, щоб отримати алкогольне задоволення, скільки для лікувальних потреб. Артефакти різні за розмірами, розповідає Олександр Надверняк. Є і більші, є і зовсім такі невеличких розмірів, десь, скажімо так, на пів літра, на літр, якщо говорити про об'єм. Колекція древньоримських казанків у заповіднику є найбільшою в Україні, каже директор історико-культурного заповіднику Межибіж Олег Погорілець. Які носили легіонери і потім брали з собою, вже коли закінчили службу. Ці знайдені в 6 областях, які дійсно показують ареал розповсюдження певної групи людей, які були власниками цих казанків. На нашу думку, це були вожді цих черніхівських поселень, цих племен, які тут жили. Зрозуміло, вони мали досвід служби в армії, римській армії. І після закінчення цієї служби вони поверталися. За словами Олександра Надверняка, він був співавтором видання каталогу з опису 40 поховальних комплексів на території України, де були знайдені казанки. Всього у колекції заповідника зберігають півсотні казанків Римської імперії. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.